Солодкий музей з'явився у Дніпрі в День Святого Миколая. Він із пряників та в цукровій глазурі. Виглядає як витвір мистецтва. Авторка – наукова співробітниця Дніпропетровського художнього музею Людмила Гайда. Найбільшим викликом стало оздоблення. Для цього довелося стати і архітекторкою, і художницею. Людмила створила креслення, аби якомога точніше відтворити всі архітектурні елементи. Не просто було виконати і сходи. Майстриня зробила кілька запасних. Це перша – спроба втілити будівлю музею в мініатюрі і нею, говорить Людмила Гайда, швидше за все можна буде згодом поласувати. Надалі вона планує зробити новий пряник, додати більше деталей, чи може навіть показати життя музею зсередини. А поки пряниковий музей зустрічає гостей у холі разом із ялинкою. Її, до речі, теж прикрасили їстівним оздобленням. Три поверхи і вікна кожного поверху прикрашені по-різному, от перила. Глазур, вона дуже така хрупка, і треба було спочатку їх намалювати на плівці, а потім обережно зняти і перенести, встановити на сходи. Є ось на другому поверсі три середні вікна. Це вікна науково-просвітницького відділу нашого музею.